У Богуславі на Київщині на базі універсального навчально-тренувального центру «Льодограй» урочисто відкрили дитячі змагання на Кубок Київської області з хокею. Участь у них взяли 10 команд з різних регіонів України. І детальніше про це дивіться у нашому наступному сюжеті. 10 команд з Вінничини, Дніпра, Кременчука, Одеси та Києва приїхали, щоб позмагатися за Кубок Київщини з хокею. Підтримати спортсменів прийшли родичі та друзі. Я прийшла поболівати за нашу команду «Богуславські Шершні». Моя дитина займається вже рік. Ми дуже задоволені те, що він проводить на льодограї досить багато часу, майже кожного дня в нас тренування. Відвідав змагання і голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. Він привітав юних спортсменів і побажав їм перемоги. Я побачив рішучість і я побачив жагу до перемоги. І я з впевненістю можу сказати, що Київщина все-таки спортивна. Я цьому дуже радий. Тільки за минулий рік на території Київської області було збудовано 69 нових об'єктів спортивної інфраструктури. В цьому році їх буде точно не менше. Для підтримання розвитку хокею на Київщині голова Київської облдержадміністрації подарував сертифікат на суму 50 тисяч гривень. За ці кошти придбають спортивний інвентар. Я ще приємну вам новину скажу, але трошки пізніше, але дійсно ці 50 тисяч гривень – це на інвентар. Все для цього центру. Дякую вам. Низький уклін вам. Дякуємо. Змагання тривали 2 дні. За цей час провели 45 ігор. Мені дуже подобається хокеєм займатися. Я займаюся хокеєм 1 рік. Золото на змаганнях виборола команда «Ягуар» з Дніпра. Хокеїстів, які зайняли призові місця, нагородили кубками та медалями. Найкращі команди відзначили пам'ятними дипломами. Наступний рік буде також. У нас великі грандіозні плани є і вже ми почали працювати над тим. У нас буде капітально відремонтовано, реконструйовано 6 дитячо-спортивних юнацьких шкіл. 2 спортивних інтернати. Також на змаганнях зафіксували новий рекорд України. Наймасштабніший турнір хокею з шайбою серед дітей 2013-2014 року народження. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.